З нелегкою долею представників наукової еліти України знайомлять тернополян на виставці «Трагічні скрижалі української науки», що експонується в Українському домі «Перемога». Більше дивимось далі. Експозиція створена на основі нарисів прославетних українських науковців, діячів культури, яких представлено у тритомному виданні книги «Нехай не гасне світ науки», керівника проекту, члена Ради меморіалу, доктора фізико-математичних наук, професора Василя Шендеровського. У цих книгах зосереджено матеріал багаторічних пошуків забутих імен наших земляків-науковців, розкиданих по всьому світу, розстріляних і замучених у концентраційних таборах за часів сталінського режиму. Виставка представлена 22 банерами, на яких подано коротку інформацію про майже сотню вчених, які зробили вагомий внесок у розвиток світової та української науки. Аналогічна виставка діє в багатьох інших містах України. Вона експонується у Львівському політехнічному університеті, Івано-Франківському університеті нафти і газу та інших вишах. Сьогодні презентація якраз цієї виставки в Тернополі – це власність університету. Університет закупив фонду «Меморіал» цю виставку, і вона буде експонуватись постійно в нашому університеті для того, щоб молодь, проходячи коридорами університету, знайомилася з цими постатями, які возвеличили Україну, науковими постатями, які возвеличили Україну в тій чи іншій царині. Це і в історії, і фізика, і географія, і хімія, і багато інших наук, де українські науковці прославили Україну. На прикладі відомого українського музиканта Леопольда Ященка Василь Шендеровський провів паралель, як ставляться у нас до подвижників науки і культури, які намагалися врятувати її у часи гонінь та репресій. Це наш, я би сказав, сучасний філософ Сковорода. Це наш, який піднімав оцю нашу духовність через пісню. Людина, яка переслідувалася. Людина, яка просто, я пам'ятаю, заходив в метро і бачив, він з сопілочкою ходить і грає. Це, я кажу, і ось цю людину, яка дійсно підняла цю українську пісню, створив цей гомін, хор «Гомін», який був знаний на весь світ. Був членом спілки композиторів, з якої його повиганяли. Але ця людина залишилася дійсно подвижником нашої культури. І оця людина відійшла, хай з Богом спочиває, ще 9 днів немає. Для нього навіть не знайшлося кусочка землі. З трудом вдалося вибити десь на задвірках, на байковому цвинтарі, щоб похоронити через 4 дні. Оце наша влада, оце так нас шанують і так шанують представників науки і культури. Бо більшість тих людей, які я тут показав, їх тлінні останки лежать на інших континентах. І тому до сьогоднішнього дня іноді виникає питання, якби ця влада дбала про, значить, наше минуле, бо тільки через минуле і сьогодення ми можемо бачити гарне майбутнє для свого народу. Якби вона дбала, давно би на нашій землі був створений пантеон славетних. І там би були навіть Іван Полюй, значить, лінні останки, і хоч навіть більше того, Іван Полюй заповідав його поховати. Але з цього навіть зараз стоїть питання, чи збережеться могила Івана Полюя в Празі. Ось таке наше відношення цієї влади, оцих представників, які сидять в посольствах. Виставка «Трагічні скрижалі української науки» стала першим заходом, який розкриває трагічні сторінки української науки і повертає нашому народові втрачені імена.